Прийміть щирі вітання, шановні телеглядачі. Бог сильно любить всіх вас. Бог хоче допомагати вам, підтримувати вас, підказувати вам. Бог хоче вести вас по життю. Бог хоче благословити вас. Він хоче зцілювати вас, прощати і захищати вас від усякого зла. Бог має для вас чудову долю, плани для вашого життя і для життя ваших дітей. І якщо ви повернете свої серця до Бога, якщо ви будете звертати увагу на слова, які каже Христос, на слова, які посилає Бог у ваше життя, ви будете отримувати підтримку, ви будете отримувати від Бога мудрі поради, і благодать Божа у всій своїй повноті проявиться у вашому житті. Тема сьогоднішньої моєї проповіді – Ісус Христос, Агнець і Лев. Я буду читати текст з Божого Слова, який записаний у книзі «Об'явлення Івана Богослова», 5 розділ з 1 вірша. «І я бачив у правиці того, хто сидить на престолі, книгу, написану всередині і назовні, і запечатану 7 печатками. І бачив я потужного ангела, який гучним голосом кликав, хто гідний розгорнути книгу і зламати печатки її. І не міг ніхто ні на небі, ні на землі, ані під землею розгорнути книги, ані навіть зазирнути в неї. І плакав я гірко, що не знайшовся ані один гідний розгорнути і прочитати книгу, ані навіть зазирнути в неї. А один із старців промовив до мене: не плач, ось лев, що з племени Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати 7 печаток її. І я глянув, і ось перед престолом 4 тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має 7 рогів і 7 очей, а це 7 божих духів, посланих на всю землю. І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі». Книга «Об'явлення» досить непроста. У цій книзі описуються події майбутнього. В богослів'ї є така наука есхатологія. Есхатологія, тобто вчення про майбутні події. Сьогодні, до речі, ми живемо у ті непрості часи, про які говорить нам Слово Боже саме у книзі «Об'явлення». І апостол Іван мав видіння, Христос явився йому і сказав, що я прийшов дати тобі відкриття, щоб ти передав церквам, щоб вони знали, що чекає людство в майбутньому. Ті відкриття були від самого Бога Отця. І Іван бачив у правиці сидячого на престолі, тобто Господа Бога, книгу, в якій було написано. Важливі речі були сказані там. Але вона була запечатана, і не було нікого, хто мав би право і міг би відкрити цю книгу. І Іван каже, що він гірко плакав, тому що не знайшовся ні один гідний розгорнути і прочитати цю книгу, чи навіть зазирнути в неї. Але до нього промовили і сказали: не плач, тому що ось лев з племени Юдиного, корінь Давидів. Мова тут іде про Ісуса Христа. Він названий тут левом. І також далі Іван пише: «Я глянув, і ось перед престолом 4 тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений». Ісус Христос у цьому тексті названий левом і ягням. Як це можна пояснити? Ісус Христос як агнець. Давайте ми подивимося на цю сторону. Коли Іван Хреститель почав проповідувати в Ізраїлі, багато людей він закликав до покаяння. І люди визнавали свої провини, каялися. І в підтвердження свого покаяння вони приймали водне хрещення. Одного прекрасного дня йшов сам Спаситель, Христос, на річку Йордан, щоб охреститися. Іван Хреститель, на якому був Божий Дух, побачивши Ісуса,
промовив, що оце агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Про це записано в Євангелії від Івана, 1 розділі, 29 вірші. Зверніть увагу, я ще раз хочу підкреслити. Божий чоловік Іван, Хреститель, про Ісуса сказав, ось це агнець Божий, що на себе бере гріх світу. Для того, щоб ми краще зрозуміли цю істину, нам потрібно знати одну чудову історію зі Старого Заповіту. Коли ізраїльтяни проживали в Єгипті, і єгиптяни зробили їх своїми рабами, життя в них було непросте. Вони кликали до Бога за допомогою. Вони згадували, як Бог обіцяв їхньому батькові Авраамові, що він приведе їх в землю, яка тече молоком та медом. І Бог посилає Мойсея в Єгипет. Мойсей, прийшовши до фараона, сказав: «Так говорить Господь, відпусти мій народ, щоб він пішов у пустиню і там приніс Богові жертву». Звичайно, що фараон навіть не думав слухатися Бога. Він відкидав Бога синів Ізраїлевих. В нього були свої боги, і сам себе він теж вважав Богом. Тому він сказав чітко: «Я не відпущу ізраїльтян». Більше того, він сказав, щоб більше навантажили їх роботою. І життя стало ще складніше для євреїв. І Господь Бог був вимушений навести 10 покарань на єгипетську землю. І 10-те покарання було досить складне і страшне. Бог сказав, що він з 14 на 15 Нісана по єврейському календарю пройде по всій єгипетській землі, і всіх первістків він уб'є. І Бог сказав єврейському народові, щоб кожна сім'я, а якщо сім'я маленька, дві сім'ї разом, взяли пасхальне ягня, закололи його, кров'ю ягняти помазали одвірки та перекладину дверей. М'ясо вони повинні були жарити на вогні і з'їдати, і всі повинні були знаходитися у своїх будинках. І Бог каже: «Коли я буду проходити по єгипетській землі, якщо я при вході в будинок буду бачити кров ягнят, пасхальних ягнят, я пройду повз цього будинку. Якщо крові не буде, в тому домі буде смерть». В ту страшну для єгиптян ніч в кожній сім'ї була смерть, а єврейські сім'ї були захищені, збережені від загибелі, від фізичної смерті первістків. І Бог дав повеління ізраїльтянам, щоб кожного року вони святкували свято Пасхи. Слово «Пасха» в перекладі дослівно означає «проходження повз». Тобто смерть пройшла повз єврейські будинки. Після того, як Бог дав закон для Ізраїля через Мойсея, то в законі було сказано, щоб вони приносили жертви за гріхи. І часто приносили ягнят. Ягнята приносилися в жертви за гріхи людей. Але ці жертви не могли зробити людей досконалими чи очистити їх від їхніх гріхів. Тому Бог посилає досконалу жертву, досконале ягня, Сина свого Христа. І коли Христос розпочинав своє служіння публічне, воно розпочалося з водного хрещення, то про нього Іван, чи іншими словами, Святий Божий Дух через уста Івана сказав: «Ось це ягня Боже, яке бере на себе гріх світу». Тому Біблія говорить, що Ісус – це агнець Господній. І Біблія однозначно стверджує, що тільки Ісус може спасти. Немає в іншому імені спасіння для людей, тільки в імені Ісуса Христа.
Ніхто не прийде до Отця Небесного, немає інших дверей, іншої дороги в небеса, як тільки через Ісуса Христа. І Ісус прийшов для нас з вами. Його серце відкрите сьогодні для нас. Двері чи шлях в небеса сьогодні відкритий для всіх людей, тому що Ісус за всіх постраждав. Ісус прийшов, щоб всіх людей спасти. Ісус прийшов, щоб дати надію на життя вічне. Чи прийняли ви Христа у своє серце як свого Спасителя і Господа? Чи покаялися ви щиро перед Богом у своїх провинах? Чи отримали ви спасіння від Христа? Якщо ні, то поспішіть до Нього, тому що кликати Господь вічно не буде. Час обмежений. Бог дає можливість сьогодні, щоб отримати спасіння. Як важливо використати цю можливість. Я хочу молитися зараз молитвою покаяння разом з тими людьми, які хочуть прийняти Ісуса у своє серце. Якщо ви вірите у Нього, і якщо ви визнаєте, що ви грішні перед Богом, і ви прагнете прощення, спасіння і життя вічного, то схиліть свої серця перед Богом і помоліться разом зі мною. Отець Небесний, я тобі щиро вдячний за те, що Ісус Христос постраждав за мої провини. Я дякую тобі за спасіння, яке ти даєш мені. Я визнаю всі свої гріхи і прошу, прости мене. Я приймаю Ісуса у своє серце, як свого Господа і Спасителя. І я прошу тебе, Боже, зміни моє життя, поможи мені жити праведно, свято, по слову Твоєму, і досягнути Царства Небесного. Благослови мене і мою родину, тобі слава і хвала. Амінь. Якщо ви молилися щиро, на основі Біблії, знайте, Бог простив вас, і Агнець Божий Ісус став сьогодні і вашим Спасителем. Будуйте стосунки з Ісусом, читаючи Слово Боже. Будуйте стосунки з Богом через молитву. Не порушуйте заповідей Господніх. І знайдіть віруючих людей, з якими ви будете спілкуватися, з якими ви разом будете служити Богові. Вони вас підтримують, ви їх, і разом ми досягнемо Царства Божого. Біблія стверджує, що Ісус не тільки ягня Боже, яке прийшло в світ, щоб вмерти за гріхи людей. Ісус Христос – це лев. В книзі Об'явлення про це написано. Що це означає? Лев – це цар звірів. Багато тварин бояться лева. І Біблія порівнює Христа з левом, тому що Ісус – це є цар над царями. У нього вся влада, як на небі, так і на землі. А це означає, що останнє слово за Христом. У Христа влада вища, ніж влада земних правителів, тому що все підкоряється Христу. Христос робив і робить чудеса. Він казав нечистим духам, вийдіть з тих чи інших людей, і вони виходили. Ісус доторкався до людей, і люди отримували зцілення. Ісус навіть на відстані, живучи тут ще на землі, казав, що люди отримували зцілення від різних хвороб. І той самий Ісус Христос сьогодні робить такі ж чудеса. Це був прояв влади, яка була у Христа. Ісус сказав, що Він має владу гріхи прощати. Він це робить і сьогодні. Коли Христос плив з учнями по морю і піднялася буря, Христос сказав, щоб буря заспокоїлась, і настала раптово велика тиша. Ті історії біблійні, які ми маємо, це демонстрація Божої сили і Божої влади. І той самий Ісус Христос, який був розп'ятий
на Голгофському хресті, і вороги думали, що вони його знищили. Той самий агнець переміг, говорить нам Слово Боже. А це означає, що в нього є прощення. Це означає, що в нього є сила над хворобами, над гріхами, над різними демонами, над обставинами. І останнє слово завжди було і залишається за Ісусом Христом. І я хочу сказати вам добру новину, шановні телеглядачі. Ось цей Ісус, про якого я розповідаю вам зараз, хоче проявити свою силу і владу в вашому житті. У вас немає таких проблем, яких би не міг вирішити Ісус. Немає таких гріхів, яких би не зміг простити Ісус Христос. Немає таких хвороб, перед якими би Христос був безсилий. В нього вся влада на небі і на землі. Тому шукайте Ісуса, читайте Слово Христове, Біблію, наповнюйте своє серце сказаним Ісусом Христом, і ви будете бачити, як Його благодать проявиться в вашому житті. І якщо ви прийняли Ісуса у своє серце, Він став вашим Господом, тобто ви у всьому покоряєтесь Йому. Якщо Він став вашим Спасителем, Ісус буде воювати за вас. Він не проти вас, Він за вас. Тому потрібно стати на сторону Христа, щоб не загинути разом з ворогами Ісуса Христа. І якщо ми визнали Ісуса своїм Господом і Спасителем, і живемо згідно Його волі, згідно Його слова, то коли ми станемо перед Богом, і пекло, диявол буде претендувати на людей, які жили у гріхах, Ісус вас захистить і скаже: ось ці люди мої, вони отримали спасіння від мене, і за їхні гріхи я заплатив своїм власним життям. Таку велику честь і благодать хоче проявити до всіх нас Ісус Христос. Тому пізнавайте Ісуса Христа як агнця Божого, який прийшов вас спасти. І також пізнавайте Його силу, Його міць, тому що Він є лев, як в Біблії сказано, що з племени Юдиного корінь Давидів. Навіть той могутній цар Давид, про якого розповідає нам Біблія, його тримав Ісус Христос. Бог давав йому силу. Бог буде давати силу і вам. Бог буде посилати благодать в ваше життя, якщо ви будете шукати Його, і якщо ви направите своє серце до Всевишнього. Будьте благословенні!